Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про вшанування пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій. У нас в гостях Лілія Богачева. Лілія Богачева, директорка музею спротиву Голодомору. З липня 2017 по січень 2020 – голова громадської ради Дніпровської міськради. З лютого 2020 – член правління. Має дві вищі освіти за спеціальностями історія та екологія. Випускниця Civic School for Sound EU Practice – CSEP. Виховує доньку та сина. Улюблена їжа – сири та фрукти. Хобі – музика і танці. Лілія, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, не з цього планував почати ефір, але от буквально кілька хвилин тому ви мені показали фотокартку. Те, що у Кривому Розі у пам'ятник жертв Голодомору було кинуто вибуховий пакет. Що це було? Можливо, відкрити якесь кримінальне провадження? Прошу. Доброго дня, Андрію. На сьогоднішній день... Ну, я взагалі побачила дану новину в неділю на сторінці одного з депутатів Кривого Рогу про те, що дійсно був вчинений акт вандалізму щодо пам'ятнику жертвам Голодомору в Кривому Розі. І, власне, я звернулася і до Національного музею Голодомору геноциду, щоб сприяли тому, щоб влада не бездіяла, тому що, на жаль, от даний акт вандалізму, він, ну, от поки не пішов розголос, жодної реакції зі сторони правоохоронних органів не було. Хоча повинно бути відкрите кримінальне провадження і повинні знайти тих, хто допустив таку, ну, це глум, розумієте, над жертвами, мільйонними жертвами нашого українського народу. Це недопустимі речі. Хоча, на жаль, якщо ми подивимось отак от, починаючи з 19-го року, це вже не перший акт вандалізму щодо пам'ятників жертвам Голодомору. Подібні акти вчинялися і в Києві, якщо ви пам'ятаєте, була пошкоджена дівчинка з колосками. І подібні... Так, її навіть, здається, забирали так, на реконструкцію. Її навіть забирали. Далі така ж ситуація була і в Миколаївській області, і в Запорізькій. Тобто, ну, це не перший випадок. Це вже пішли системні випадки. І, на жаль, правоохоронні органи, вони не реагують відповідно, як би вони повинні були реагувати. Розумієте, це фактично іде, ну... Це не то, що порушення закону, да, про Голодомор. Це, звичайно, це порушення. Але це іде така зневага до тих мільйонів жертв, котрі були знищені за період Голодомору. І ще ж були жертви політичних репресій. Угу. От, тому... Так, Лілія, от дивіться, да. Да, от, окрім того, що ви сказали, що так, це так, фактично наруга над мільйонами жертв, да, це фактично і підпадає під кримінальний кодекс. Це, да? Там це окрема стаття. Бути кримінальна, тобто, я хотів уточнити, у вас немає інформації, що на сьогодні відкрите кримінальне провадження? Ні, немає такої інформації. Да, а от, ну, просто на вашу думку, зрозуміло, що ми можемо так трохи фантазувати з цього приводу, що взагалі у голові у тих людей, які це роблять? Навіщо вони, от, за практикою, ну, того, що ви згадали, і Києва, і Миколаєва, і не тільки жертв голодоморів, політичних репресій, є на інші пам'ятки, там, малюють різні, там, неприпустимі речі. От чому так відбувається? Тобто, у людей зовсім атрофована історична пам'ять, чи як? От ваше бачення? Дивіться, станом на сьогодні, якщо взяти, да, от, над якими саме пам'ятниками йде наруга, то це ідуть або пам'ятники жертвам Голодомору і політичних репресій, або це ідуть пам'ятники українським діячам, або пам'ятники воїнам
російсько-української війни, ну, як їх називають, пам'ятникам воїнам АТО. Ну, я можу продовжити. У мене на Червоному камені, на тому масиві, де я мешкаю, да, от буквально там, я не знаю, пару тижнів тому була наруга, в тому числі, і над пам'ятником 152-ї дивізії, це воїнам радянської армії, так, розмалювали. Я навіть в ефірі не можу озвучити те, що там понаписували на ньому. Ну, ви бачите, дивіться, коли... Власне, ми створювали музей, це було, ну, якби рік тому він створений, але сама робота, от, велася, вона велася не один день. І одним, ну, для мене, як, та, для ідейного такого ініціатора, одним із важливих приводів було саме це відношення до своєї історичної пам'яті. Не може жоден народ, який так відноситься до своїх предків, ну, мати якийсь, ну, позитивний розвиток. Ну, так не буває, розумієте? Ну, це не можна плюндрувати. Це те, що показує певні моральні межі, певні етичні межі. Ну, і коли люди, вони переступають ці межі, то вони втрачають оте людське, що є в них. Ну, не просто ж людина – це не те, що народилося, да? От народився вже по факту, да, людина. Да? Ми стаємо людьми, тобто ми виховуємо в собі людину, да? От, людину, яка має певні цінності, яка має людяність. Бо от ми коли розмовляли, коли можна було вважати, що там первісно-общинний лад, да, коли вони там стали саме людьми. Homo sapiens. Homo sapiens, так. Коли у одного із общини, ну, була поламана бедрова кістка, і вона зрослася. Тобто це було показником того, що поки та людина, вона потребувала допомоги, а в ті часи, якщо ти не можеш рухатись, то ти не, ну, ти не виживеш. Тобто це було показником того, що хтось цю допомогу таки надавав, хтось, ну, доглядав за цією людиною. І оце показник оцієї, знаєте, людяності, яка от показує, що ми не можемо жити уособлено, да? Ми живемо в соціумі. І, ну, є правила загальні для всіх, є певні, у нас є звичаї нашого народу, у нас, да, є, ну, таке, кажуть, звичаєве право у нас є, традиції у нас є певні, от по відношенню до тих, хто, до наших предків, да, традиції, як ми їх вшановуємо. І те, що зараз відбувається, це, знаєте, от, ну, такі танці на кістках. Я навіть не знаю, як це, от, це не вкладається. Для мене це за межею. Я просто, розуміння, так? Так, да, для мене це за межею розуміння. Тому, знаєте, це, напевно, повертаючись до того, що от, коли ми починали працювати, ми більш акцент робили на науково-дослідній роботі. Музей спротивного Голодомору. Так, так. То зараз я бачу, що не менш важливо, а можливо навіть і більш важливо все-таки робити акцент на роботі просвітницькій. Тому що насправді у нас багато матеріалу на сьогоднішній день вже є. Ось в нас досить сильні науковці, ну, доктори наук, да, які займаються постійно тематикою Голодомору. І ці матеріали, котрі, от вони вже підготовлені, але вони написані академічною мовою. Тобто ви маєте на увазі популяризацію історії. Так, я буквально так, півтора тижні тому говорив про публічну тут історію. Тут потрібно, да, про займатися популяризацією. Науки. Тут потрібно доносити, от в чому, звідки ми маємо ці всі проблеми, які ми дійсно на сьогодні отримуємо. Тому що, знаєте, от, всі розмови, які ведуться, давайте ми те зробимо, те змінимо. Ну, не мож, ну, міняючи наслідки, але не прибираючи причину, ви нічого не зміните. Ви будете тупцювати по тих граблях ще роками, десятків років. Угу.
Лілія, трохи до іншої теми, але так, в контексті того, що ми говоримо. От буквально пару тижнів тому був підписаний меморандум між Музеєм спротиву Голодомору, між управлінням з питань охорони культурної спадщини. Угу. Я там був, в принципі, присутній. Так, дякую вам за присутність. Так, і от мені цікаво, да, про що взагалі документ і на що він направлений? Дивіться, документ, він називається «Порядок здійснення на території міста Дніпра пошуку, ексгумації та перепоховання жертв війни, політичних репресій та інших трагедій українського народу і впорядкування їх місць поховання». Для чого, власне, цей документ, він проєкт рішення виконкому, ми зараз спільно готуємо з управлінням охорони культурної спадщини, на що він повинен бути направлений. Ми маємо ситуацію, коли ми знаємо, що на території міста були місця, де представники комуністичного тоталітарного режиму, це різні були, скажімо так, представники цього режиму, вони знищували людей. Тобто люди йшли і не поверталися. Ну, це пам'ятають всі. Ну так, зазвичай так і буває. Так. Є організатори, є виконавці. Так, угу. Ну, були організатори, у нас були виконавці. І, власне, є місця, де ми знаємо точно, що там було знищено не один десяток людей, але ми не бачимо там захоронень. Ми не бачимо там, щоб там була, як то кажуть, братська могила, щоб там якийсь меморіал був. Тобто там не робилися розкопки, а там, де щось будувалось, то там не було знайдено жодних кісток, залишків людей. І є місця, де не очікуємо, але коли йде будівництво, при будівництві розкопують залишки людей, і там потрібно досліджувати, проводити ексгумацію, дивитися, хто там, чому там був захоронений. І при можливості перезахоронювати, для цього нам потрібно на території міських кладовищ виділяти окремі земельні ділянки, куди повинні бути перепоховані дані останки людей. Ну, безіменні могили, так звані, але так, з меморіалом над так, ними. Так, угу. Тобто це може бути територія, де іде захоронення воїнів Другої світової війни. Ну, як на Запорізькому кладовищі, скажімо, є. Так, це може бути територія, де буде захоронення жертв політичних репресій і Голодомору. Ну, тобто це повинні бути виділені такі території, де будуть перезахоронені дані люди. Ну, тому що згідно закону України, кожна людина, вона має право бути гідно похороненою, так? А не просто закопаною. Дивіться, в принципі, звичайно, ми, мабуть, по цифрах говорити не можемо, скільки взагалі можемо. Таких поховань і так далі. А як плануєте виявляти це? І це, в принципі, якщо ми говоримо про ексгумацію, це не така ж дешева річ насправді. Це буде як ви бачите у майбутньому? Це буде фінансуватися міською радою, можливо, з обласного, з державного бюджетів. Тобто, які роботи хоча б так планово проводиться, я розумію, що меморандум був буквально щойно підписаний, але тим не менше робота має якась вестись. От ваше бачення. Дивіться, взагалі робота ця мала вестися уже фактично протягом всієї незалежності України. 30 років майже. Так. У нас є документи, у нас є програми, які ми дивилися нашої Дніпропетровської області. Там, де завжди пунктиком йшло пошук захоронень, ексгумація і перепоховання. Угу. І на пошук, на ексгумацію, на перепоховання взагалі державна влада, центральна влада, вона повинна виділяти кошти. Для того, щоб вона ці кошти виділила, обласна рада чи місцева рада повинна зробити кошторис, тобто що скільки буде коштувати, обрахувати приблизно, орієнтовні суми. І раніше це Мінрегіонбуд
Він був розпорядником даних коштів, була створена спеціальна комісія, тобто влада готує от, програму, да, що ми будемо там дослідження робити. Це має коштувати стільки, подає на розгляд комісії, і з державного бюджету кошти повинні бути перераховані. Тобто на паперах, знаєте, кажуть, було хорошо на бумагі, але забили про овраги. Да? Ну, на паперах воно все є, ну, де-факто його немає. Ну, це от у нас велика проблема, тому що, знаєте, мені кажуть, от там у нас немає коштів. Я завжди кажу, давайте дивимося, ви перше, ви програму писали, ви її подавали. Ну, казати, немає коштів, є сенс, коли була подана програма. Було чітко аргументовано, які кошти, на що потрібно, де це буде робитися, хто має бути виконавцем. Тому що, знову-таки, згідно законів України, це повинно бути одне підприємство, яке має всі потрібні сертифікати, ну, тобто ліцензію на виконання таких робіт. І це підприємство починає з дослідження цієї території і закінчує перепохованням. Ну, там державне чи комунальне, так? Так, тобто це підприємство, яке повністю проводить ось від А до Я весь цикл робіт. На сьогоднішній день такого немає. І якщо от ми говоримо про наше місто, то дійсно в нас є ситуації, коли на території приватного сектору і на території от місць під забудову знаходять рештки людей. Ну так, до речі, є обов'язок, наскільки я знаю, коли зводиться нова будова, обов'язково мають проводитися археологічні дослідження. Так. Хоча вони так проводяться зазвичай, ну, для галочки, як то кажуть, да? Але тим не менш така норма є. Так, от до нас звертаються, куди ділися захоронення, котрі були там, де зараз побудували стадіон біля проспекта Поля. Тобто, ну, на жаль, ми на той час не працювали. Тобто, куди воно подівалося, я сказати не маю змоги, а область нам таких даних не дає. Хоча ви професійно цим займаєтесь зараз. Так, ну, тобто така ситуація. І от ми з чим зараз зіткнулися? Знаєте, одна справа – це поховання воїнів. От там на території дачних кооперативів познаходили рештки людей. Це ті, кого там Дніпро винесло, да, на берег. От, але в нас ще є ситуація, коли до нас звертаються люди, що в них на території їх приватних ділянок знаходяться могили, навіть інколи це могили їх родичів, але вони не можуть їх перепоховати, тому що немає документів. І вони знають, що ці захоронення були зроблені під час Голодомору. Тобто, що це люди, які померли від голоду, і їх сусіди там просто прикопали. Ось, якби ми зараз даним порядком, ми хочемо повністю прописати, хто відповідальний. Ну, от, знаєте, як повинен бути діючий алгоритм, де є чітко прописано, хто робить, хто за що відповідає. Ну, орієнтовна, да, вартість послуг, тобто це якась буде певна сума, там, чи це буде могила воїна, чи це буде могила жертви Голодомору. Це трошки вони різні в зв'язку з тим, що якщо могили воїнів, вони, ну, здебільшого це можуть бути місця, де велись бойові дії, тобто люди загинули, там їх прикопали і все, то з захороненнями жертв Голодомору дещо інша ситуація, і вона потребує, ну, по-хорошому, да, дотримання санітарно-епідеміологічних норм. Ну, на сьогодні це Держпродспоживспілка, наскільки я розумію, тому що коли от захоронювали жертв Голодомору, то туди могли скидувати і собаки, котів, і залишки там великої рогатої худоби. І це перетворювали більш, знаєте, на таку, ну, на смітник. Да, мені важко говорити, що могила фактично ставала смітником. І, ну, просто брати і розкопувати, знаєте, щоб потім не було, що ми щось накопали, і це призвело до якихось, ну, негативних наслідків епідеміологічного характеру. Ми ці речі теж
якби, передбачаємо. І знову ж таки, ми повинні розуміти, що дані захоронення, коли була радянська влада, вона всіляко старалася скрити свої злочини, тому на місцях захоронень могли будуватися будинки культури, будувалися дороги, будувалися житлові будинки, тобто і таке також було. Тобто для того, щоб не було виявлено, де ці залишки людей, вони там проводили забудову. Вони могли на рівні 2,5 метрів під землю заливати це все бетоном, тільки щоб цього ніхто не знайшов. Або оголошували дані ділянки епідеміологічно небезпечними. Тобто вони говорили, що там Знову ж таки, щоб не проводити досліди. Щоб там ніхто не проводив досліди. Вони казали, що це тут були німці, от німці там знищували, або там були хворі тифом, або ще щось, аби тільки там не проводилось жодних робіт. Лілія, от я хотів ще поговорити з вами на таку тему. На жаль, не так багато часу у нас лишається, але тим не менше. От, мабуть, один з найвідоміших меморіалів, який присвячений жертвам Голодомору, знаходиться у нас на 9-му кілометрі на в'їзді у місто. От хотілося б, по-перше, така невеличка довідка від вас для наших глядачів, що це за меморіал, можливо, хтось не знає, да? І в якому він зараз стані. Даний меморіал, так, він називається «Меморіал пам'яті жертв Голодомору і політичних репресій». Він знаходиться на ділянці, де було спецпідрозділ НКВС і де насправді було страчено, по оцінкам з архівів СБУ, від 50 до 100 тисяч чоловік. Уявіть собі цю кількість. Тобто це насправді дуже масове захоронення. Неподалік від житлового масиву Тополя. На в'їзді у місто. Взагалі, наскільки ми були біля цього меморіалу, то там навіть є невелика огорожа, виділено обласною владою, по зверненню обласної влади до місцевої громади виділено порядка 2,5 гектарів. Але якщо ви уявите, що таке від 50 до 100 тисяч, нехай 80 тисяч, так орієнтовно, плюс ще там були захоронення після Голодомору, то це повинен бути така ділянка в районі 15-20 гектарів, не 2,5. Це неможливо на 2,5 гектарів захоронити таку кількість людей. І ось тут стоїть питання, що згідно нашого чинного законодавства, на місцях масових поховань не може, це повинна бути земля комунальної власності, і там не може бути розположено нічого, окрім того, що відноситься до цих поховань. Тобто, якщо так взяти, там повинна бути огорожена ця ділянка, де були ці захоронення, там повинні проводитися розкопки, дослідження. Тобто ми повинні розуміти, яка кількість наших людей взагалі там знищена, яким чином, чи це хто помер від хто був застрелений, а хто помер від голоду. Тобто ми навіть не розуміємо цифру, яка там є. І якщо далі продовжувати, то там повинно бути приміщення, де знаходиться представництво цього меморіалу, де люди можуть, ті, хто проїжджають по Запорізькому шосе, вони можуть зупинитися, поставити, хто там, в нас вже ж зараз кажуть, країна, хто хоче вірить, хто хоче не вірить. Але хто хоче поставити свічку, хтось хоче взяти брошуру і дізнатися, що це ж не тільки була, ми кажемо, що там іде меморіал пам'яті жертв Голодомору, але ж пам'ять жертв політичних репресій, до речі, День пам'яті жертв політичних репресій у нас буде 16 травня, і ми говоримо про те, що повинна бути брошура, тобто повинні бути вказані імена тих, хто там знищений
Ну так, повертаючись, до речі, до початку нашої розмови, якби була така пропаганда в нормальному сенсі цього слова, да, можливо б не відбулось того, що відбулось у Кривому Розі. Ну, от ви подивіться, як працює єврейська громада. Да? Угу. От в них була трагедія, в них був Голокост. Вони знають всіх поіменно, хто був знищений. І тепер подивіться, що відбувається у нас. Ну, людей закопали. Там поставили меморіал, який зараз розвалюється в буквальному смислі цього слова, на який з часу того, як його в 2008 році там поставили, не виділено жодної копійки на його утримання. Це от, от уявіть собі, ну, ми говоримо про незалежність. А на балансі він області знаходиться? Він ні в кого на балансі не знаходиться. Так, от дивіться, я так вам хотіла просто показати. Лілія, буквально 2 хвилини, да, щоб ми так, вклалися. Ось ми давали запит. Так, ми давали запит на Дніпровську обласну раду. Ось, і ми отримали відповідь, в якому сказано від Дніпровської районної ради, що на ваш лист, ну, номер листа, районна рада надає наступну інформацію. А саме, районна рада не є балансоутримувачем меморіалу жертвам Голодомору та політичних репресій. Кошти з бюджету районної ради на утримання меморіалу не виділялися. Замовник будівництва меморіалу жертвам Голодомору та політичних репресій – Дніпровська районна державна адміністрація. Все, голова районної ради Роман Пруденко. Ну і крім того, слід відзначити у цьому контексті, що у нас же змінився от зараз адміністративно-територіальний устрій, тому взагалі там кінці вже не знайдеш. Ви розумієте? Тобто ми навіть не кажемо про те, що це одна із точок, ну, із 18 точок архіпелагу, який іде як Биківнянський архіпелаг. Тобто те, що стосується саме Голодомору, Биківня, це да, Биківнянський, да, архіпелаг – це вже політичні репресії. Тобто даний участок, да, на Запорізькому шосе – це один із 18 участків, які були ну, засекречені за радянських часів. Там, де відбувалися репресії, там, де, розстріли. Да, там, де відбувалися розстріли. 30 секунд у нас лишається. Я не можу, щоб якось завершити цю частину нашої розмови, з вашої точки зору. Меморіал на 9-му кілометрі має бути взятий на баланс області, району. Що робити? Він повинен бути взятий на баланс області. Там повинна хоча б для початку бути вбиральня, і він повинен бути приведений до, ну, до ладу, тому що там вже відвалюються плити, воно все поросло. Ну, це показник, знаєте, 16-го числа наші чиновники знову понесуть квіти. До чого вони понесуть квіти? До того, що вони навіть впорядкувати не можуть. Ну, будемо сподіватися, що вони нас почують і все якось вирішиться у позитивному ключі. Лілія, дякую вам за розмову. Дякую вам за запрошення. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Лілією Богачевою. На все добре.